А до нас завітали наші сусіди, звідти недалечко, із Бреської області, місто Іваново. Народний ансамбль музики і пісні «Асолода», привітаємо вас! Друзі, друзі, на пірауці, добрий вечір.
її на цілий світ. То так співають дітки гімназії номер 14, колектив «Диво світ». Зустрічаємо!
А що
її сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Світ Богу!
молитися. Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Thank you.
Хвали Ісус, де хлопців зігріва. А коли її зігріва, і буде у вас Ісуса. Корова, молоко дає, овечка Марія, хліб народить, а вбивка збитий по росі. Щоб нам не хліб у вас у хаті, і вам хлопців до вас. Шаніть, народи, хай завжди, щоб ви здоровими були. Ваші помали.
Троянівські, сільський голова порядує своїм колективом «Гуляночка». Щиро всіх іншує! Зимно, мир,
Христос! І приглашаю! А собі не ще й купатися в ньому! Ольга, тобі ще купатися! А ти в церкві завжди бабушка так покропить свячаною водою, що нема трагедію там на волосі. Придаті поспішають, з трьома праздниками щиро привітають, зустрічають!
мені заспіваю. Дякую!
глазаю. Ой, дівчинка, в нас бутылки ліжки. Ой, Аша, куди ж можна? Чи коли я ж можна, вже йду зроку? Хай купити ж тобі наше. Ой, можку. Гроші за вас. Гроші. А то ти купує. Ой, не лежимає. Ой, не лежимає. Ой, не лежимає. Ой, не лежимає.
Хочу підійшовити завершення. Різдвяне жидовидійство «Три праздники в гості», організоване обласним науково-методичним центром культури. Запрошуємо на сцену всіх колядників, що нам сьогодні колядували, щедрували. Коня, ведмедя, козу водили, про хрещення Господнє нам сповістили. Відсвяткувати і до наступного року при здоров'ї діждати. І вам, глядачі, що до нас завітали, радість розділили. Дякуємо господарю цього дому, директору Палацу культури Юрію Войнаровському, що нас тут гостинно приймав. А ще усім привітати, слово хороше сказати, поспішає начальник управління культури обласної державної адміністрації Валерій. Дорогі друзі, Волинська громада, хочу щиро подякувати за сьогоднішнє свято всім вам, учасникам цього дійства. Хочу окремо подякувати режисерсько-постановочній групі Любов Рожнові, Ірині Хмілевській та всім учасникам колективів. Побажати всім міцного здоров'я, добра, добробуту і всього самого найкращого у цьому році. Дійсно, сьогодні в Палаці культури міста Луцька три праздники в гості. Святом вас, добра і миру! Запрошуємо до нашого колядницького гурту наших господинь різдвяного дійства, режисерів цього заходу, заслуженого діяча мистецтв України Ірину Хмілевську та директора обласного науково-методичного центру культури Любов Рожнову. Закорядуємо, браття, всі гуртом, забудьмо все, що поміж нами нині. Відчуємо святість всім своїм єством, вклонімось Богу нашій Україні!